Протягом доби авіація, Сил оборони та артилерія завдали щонайменше 11 ударів по районах зосередження росіян. Відмінусували 9 їх артустановок, зенітно-ракетних установок, станцію РЕБ та склад з боєприпасами. Це повідомляють у Генштабі. Мій колега воєнкор Руслан Сміщук каже, що саме на артилерію припадає до 80% знищених росіян. Як працює найближча до нуля арта? Під Соледаром та Бахмутом він побачив на власні очі. Його ексклюзивний репортаж далі. Це Соледарський напрямок. За декілька кілометрів передова. За вікном проносяться села, знищені ворожими снарядами та ракетами. Ну, сам процес доїжджання до бойової позиції – це, так би мовити, окрема пригода, адже тут їздити потрібно швидко, в певних місцях дуже швидко, а дороги тут дуже погані. І це такий от фрагмент фронтової логістики. Щоденної фронтової логістики. Ми їдемо до розташування польової артилерії. Ці хлопці найближче до нуля арта. Ще ближче тільки мінометники. Передова тут гримить. Це що таке зараз? Це вертушки пішли наші. Піхоті допомагають. Ходу наші йдуть на штурм. Але вертушки бувають не тільки наші. Росіяни на цьому напрямку, попри втрати, намагаються атакувати та проривати оборону. Марно. Ці два дні дуже напружено. Дуже, ну, там трошки далі від нас там дуже накривають. Ну і ми працюємо, можна сказати, сьогодні з вечора, з 12-ї, аж дотепер. Наступають, чути, як. Ми працюємо осколками. Ми працюємо більше по піхоті, по живій силі. Ну і по мінометах, які працюють по нашій піхоті. Хлопці чекають на координати по стрільбі. Снаряди важливий тут ресурс. І просто в небо його не вистрілюють. Процентів 90 времени ожидаємо. То ожидаємо роботу, то ожидаємо, як їдемо домой. На це время війни вже привик. Саме тяжке ожидання – це останній час перед виїздом. І ось батарея отримує координати ворожої піхотної групи. Бійці одразу пожвавішали. Гармата! Наші завдання такі, як відсікти ворога, не дати йому просунутись, заборонити дію йому при прориві, а також завдати шкоди техніці броньованій, живій силі. Наприклад, починає рух машина, або противник починає якісь штурмові дії. Ми закидаємо туди декілька снарядів і притихає їхня дія. Відстрілявшись, розрахунок маскує гармату і знову чекає. Навкруги все гримить. Курорт. Пансіонат, да, скажімо так. Потому що, ну а що, якщо думати о плохому, що зараз прилетить, ще щось, ну це ж можна з ума зійти. А прилетіти може будь-в яку мить. Ця ділянка фронту під постійним моніторингом російських безпілотників. Російська артилерія постійно шукає нашу арту, простукує, так би мовити, пробиває посадки. І от ця вирва, тут навкруги десятки просто вирв. Це от ще один такий прихід в надії все ж таки піймати нашу арту. От. Свіжі уламки навіть не встигли окислитися. Тому головна запорука безпеки – маскування та швидкість вогню. Ці хлопці навчилися стріляти короткими влучними серіями. Ворог просто не встигає засікти, де саме знаходиться гармата. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Равун та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.